Вони хотіли Київ за 3 дні, а дістали ганьбу, більше сотні тисяч чорних пакетів та світову ізоляцію. Рівно рік тому Росія почала повномасштабне вторгнення з 3 напрямків. Масованих ракетних ударів близько 1/4 зазнали військові об'єкти та мирні міста. Мільйони жінок і дітей шукали порятунку, і найближчі сусіди першими підставили плече. Сама лише Польща прихистила близько 1,5 мільйона українців, а сотні тисяч добровольців стали до сил оборони. Вони рушили на передову, яка вже наближалася до Києва, Харкова, Сум, Чернігова, Херсона та інших міст. Росіян зустріли аж ніяк не квітами. Кидай, кидай, кидай! За своє нахабство поплатився і найбільший російський корабель Чорномор'я – ракетний крейсер «Москва». Спершу дістав напрямок руху від оборонців острова Зміїний, а невдовзі і поготів пішов на дно. Героїчна оборона Гостомельського литовища, перемелювання російського десанту та відстріл колон ворожої техніки. Цим запам'яталася битва за північ. Київ, Чернігів, Суми та Харків вистояли, але їхні передмістя залишились пошматованими після місяця окупації. Ірпінь, Буча, Бородянка та інші містечка стали свідченням звірств російських нелюдів. Катівні та полювання на українців лише на Київщині виявили 1370 тіл. Переважно більшість, понад 700 людей, вбито саме зі стрілецької зброї. Декого стратили пострілом у голову. Тоді вперше заговорили про спланований геноцид українців. Росіяни, діставши опір, почали випалювати міста. Рубіжне, Волноваха, Маріуполь. Окупанти перетворили квітуче півмільйонне місто на руїну кількатонними авіабомбами, запальними снарядами та ракетами. ЗСУ, морпіхи, прикордонники, нацгвардійці, розвідники, поліцейські та Азов тримали оборону міста-героя 86 днів, з яких 82 у повному оточенні. Останнім бастіоном став Азовсталь, де виживали оборонці та рятувалися цивільні. 20 травня виснажений гарнізон вийшов з фортеці під міжнародні гарантії. Вони стримали величезне окупаційне угрупування, яке 3 місяці билося об Маріуполь, поки Збройні сили будували оборону та чекали на нове західне озброєння. Сама лише назва «Хаймерс» стала буквально нічним жахом російських військових. Літніми ночами окупанти почали масово втрачати боєприпаси та техніку, і все завдяки американським РСЗВ. Лише 20 таких машин суттєво сповільнили російську навалу та змусили загарбників переносити склади і тилові бази на понад 80 кілометрів углиб. На месте рынка жопа дьявола. Я ой, Бавовна завітала й до Криму. Вибухи на аеродромі окупантів біля САК, згодом у Джанкої, стали чітким сигналом. Наші співвітчизники підживили упевненість у неминучому визволенні, а колонізатори стали в чергу до Кримського мосту. Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты. Как здесь классно вообще. привыкла, да? Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно, по-домашнему.
Поки окупаційні маріонетки метушились у пошуках незагиджених бомбосховищ, зайнялася особиста гордість Путіна – так званий Кримський міст. Потужний вибух за кілька годин після дня народження диктатора обвалив не лише його самооцінку, а й 250 метрів полотна і понівечив залізницю. Нею московити перекидали озброєння на фронт і дістали чергові труднощі у логістиці. Випалення російських тилів і допомога партнерів пришвидшили український контрнаступ. Блискавичним ударом було звільнено Харківщину. Наші воїни просунулись на Луганщині та Донеччині, а згодом звільнили і правобережжя Херсонщини. Бійці українських сил оборони змусили росіян до нових кроків доброї волі, як вони називають відступ. Усі 9 місяців окупації херсонці чинили запеклий опір. Гуляння у вільному Херсоні тривали тиждень безперервно. Росіяни мстились за свої поразки на фронті атаками на українську енергетику. Сотні ракет били по електростанціях і високовольтних лініях. Вони хотіли залишити українців у темряві та холоді, щоб примусити до перемовин. Але можемо залишитись без грошей, без бензину, без гарячої води, без світла, але не без волі. зима – це відновлення енергетики, посилення протиповітряного захисту та найтяжчі бої на Донбасі. Поки воїни тримають фронт у 1500 кілометрів, Україна об'єднала 12 держав у танковій коаліції заради потужного підкріплення прийдешнього контрнаступу. На черзі сучасні винищувачі, 5000 ракет, 1500 дронів камікадзе та мільйони снарядів не зламали опору. Замість поневолення України майже 150 тисяч знищених російських солдатів. Замість страху тривог, пісні і танці в укриттях, знищені залишки меншовартості та тверда упевненість у визволенні кожного метра української землі. На 365-й день Великої навали Москолота пнеться в наступ на Сході. Їхня мета – повністю загарбати Донеччину, кажуть у Генеральному штабі. Однак українські оборонці знижують апетити російських інтервентів. Відбито близько сотні ворожих атак, як і раніше, на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. За рік масованих штурмів окупантам так і не вдалося взяти Мар'їнку. Тримається і Бахмут. Гарнізон фортеці в нелюдських умовах перемелює ворога, який постійно лізе зі сходу. В деяких районах тимчасово окупованих територій Луганської області мобільні оператори відключили доступ до мережі інтернет з метою перешкоджання передачі даних про дії російських окупаційних військ та боротьби з патріотично налаштованим до України населенням. Відключення мережі інтернет має відбутися на всіх тимчасово окупованих територіях Луганської області. Російським шісткам став поперек горла тризуб, намальований на гойдалці у Сімферополі. Жінку, яка залишила український символ на майданчику, окупанти шукали по камерам відеоспостереження. Допоміг їм знаний в Криму стукач і проросійський блогер Олександр Таліпов, який і поскаржився ФСБівцям. Очікувано Вероніку Носову окупанти змусили публічно вибачитися. На камеру їй довелося пообіцяти зафарбувати герб України і зізнатись у нібито підтримці Путіна та війни. Однак видно, що дівчина нервувала та стискала руки. Стукач тепер із довідкою. Олександр Таліпов отримав подяку від заступника начальника Головного управління протидії екстремізму МВС Росії. Папірець з Москви він поширив у своєму телеграм-каналі «Кримський СМЕРШ», де публікує особисті дані жителів Криму, які відкрито протестують окупації. Власне, за доноси з цього пабліка Таліпов і нагороджений. Іншу відзнаку він, ймовірно, матиме в українській в'язниці. Прокуратура Криму розслідує
проти розпалювання міжнаціональної ворожнечі Таліповим. Той запам'ятався закидами у зраді на адресу кримських татар і навіть погрозами на адресу гостей кримсько-татарського весілля у Бахчисараї, на якому лунала українська пісня «Червона калина». З перших днів Таліпов гаряче підтримує російських окупантів і охоче їм прислужує. Бояться будь-якого прояву волі. Окупанти розносять застереження кримсько-татарським активістам. Остерігаються, як вказано в тексті, маршів і мітингів у річницю кримського спротиву російській окупації. Вже традиційно листи лякалки отримали голова ЦВК Курултаю Заїр Смідля, делегат Курултаю Едем Дудаков та інші.